Три тижні до дня Ікс. 8 листопада Єврокомісія має представити звіт щодо виконання Україною критеріїв для вступу до Євросоюзу. Одне з останніх виконаних домашніх завдань – це закон про фінмоніторинг політично значущих осіб. Про те, що змінить цей документ, про те, наскільки він важливий, а також про рішення Європарламенту створити фонд для відбудови України, моя колега Анна Камінєва розпитала Ольгу Стефанішину, віце-прем'єр-міністерку з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Інтерв'ю з нею далі. Доброго дня, пані Ольго. Вітаю. Отже, Верховна Рада ухвалила закон про політично значущих осіб. Це одна з вимог була наших міжнародних партнерів, зокрема Євросоюзу і МВФ. Розкажіть, наскільки важливий цей закон і що він нам дасть в контексті євроінтеграції? Це був останній законопроект, який завершував величезну річну роботу щодо реалізації 7 рекомендацій. Уряд вже виконав всю свою домашню роботу, тому дійсно ми можемо говорити, що це такий солідний доробок і вклад України в ухвалення рішення про початок перемовин. А сам же законопроект, він є частиною наших в ширшому сенсі зобов'язань щодо приєднання до системи фінансового моніторингу європейських країн, Європейського Союзу, і передбачає, що всі особи, які мають статус політично значущих осіб, підлягають особливому фінансовому моніторингу в певний період, в період перебування на посаді і протягом року після звільнення. Це стандартна європейська практика. Власне, це дуже важкий був закон, тому що, незважаючи на всі наші там зусилля щодо запобігання корупції, протидії корупції, боротьби з нею, власне, фінансова система не була частиною цього процесу прозорості даних, прозорості інформації про фінансові статки публічних осіб та їх членів сімей. Фактично цей закон закрив цей останній гештальт, який дозволить попереджувати ризики, пов'язані з використанням, скажімо так, нечистих коштів. Це рішення ухвалено і, власне, воно сьогодні вже позитивно сприйнято нашими колегами в Брюсселі. Давайте трошки детальніше про суть цього закону. Власне, хто такі ПЕПи, політично значущі особи, і яка основна новація цього закону? Перше, публічно значущі особи – це виключно топ-посадовці категорії А, тобто це керівники державних органів, міністерств, народні депутати і чиновники найвищого рангу. Тобто це, звичайно, не всі державні службовці і не вся державна служба. Більше того, передбачається, що протягом 12 місяців після звільнення особа, яка має статус публічно значущої особи, підлягає повному фінансовому моніторингу. І, власне, якщо ми не бачимо, що це або екс-прокурор, який робить весілля з розмахом, або родичі, які масово скуповують різне майно через різні фінансові транзакції, якщо таких ризиків немає, то подальше обслуговування таких осіб здійснюється в звичайному форматі. Як для звичайних громадян, це практика, яка дозволяє уникнути ризиків і, власне, встановлює чіткі терміни рік після звільнення, коли особа підлягає моніторингу, і після цього, власне, не буде підлягати моніторингу. Законодавці передбачили в законі також кілька обмежень, які дозволять уникнути безпідставної відмови від банківського обслуговування. Це обґрунтування рішень банків, а також відповідальність за дискримінаційні відношення до такої категорії особливої клієнтів. Це дуже важливий крок, тому що це дозволить нам забезпечити належну імплементацію законодавства. Хочу особливо звернути увагу, що немає ніяких положень, які би дозволяли називати ПЕПи довічними ПЕПами. Дійсно, якщо ти був міністром, якщо ти був прем'єр-міністром, президентом або народним депутатом, цей статус залишається з тобою на все життя, але в очах банків системи, знову ж таки, якщо протягом 12 місяців твоє фінансове життя не викликало ніяких підозр, ти залишаєшся просто почесним громадянином України, який мав публічний статус. Пані Ольго, повертаючись до теми євроінтеграції, яких ще реформ від нас очікують і коли нам, власне, очікувати звіт Єврокомісії щодо виконання умов? Вже визначена дата такого звіту, це 8 листопада цього року. Цей звіт буде стосуватися
як України, так і всіх країн, які претендують на членство в Європейському Союзі. Це і Молдова, і Грузія, і країни Західних Балкан. Україна безумовно, я можу це сказати навіть без звіту, продемонструвала найбільший прогрес і максимальну концентрацію у реалізації політичних завдань, пов'язаних з відкриття перемовин. Тому я не маю сумнівів, що належне підґрунтя для такого рішення вже сформоване. Водночас найважливіша робота надалі буде полягати саме в столицях серед держав-членів ЄС, які мають одноголосно ухвалити рішення про початок переговорного процесу. Ще одна тема. Європарламент підтримав пропозицію про створення фонду для відбудови України у 2024 році. Власне, про які суми може йтися і коли нам варто очікувати перші надходження? В першу чергу ця програма передбачає суму в 50 мільярдів євро на 4 роки для, в першу чергу, макрофінансової підтримки України, яка буде релевантна і в період повномасштабної війни, і в період після її завершення. Таке рішення вже було підтримано. Водночас це не означає, що це вся сума. Є великий блок цього документу, який передбачає саме інвестиційні проекти, які матимуть мультиплікаційні ефекти, дозволять залучати ще більше коштів. Так само цей документ передбачає використання конфіскованих або заморожених коштів у зв'язку з санкційною політикою проти Російської Федерації. Сам механізм ще визначається, але, власне, політично це, мабуть, одне з найкращих покарань для Російської Федерації, коли за рахунок активів російських олігархів буде здійснюватись підтримка євроінтеграційних прагнень України. І ми сподіваємося, що коли це рішення буде проголосовано, ми також з Європейським Союзом знайдемо механізм управління цими коштами і направлення їх на користь євроінтеграційного шляху України. А деякі держави-члени ЄС, як, наприклад, Бельгія, вже ухвалили своє рішення і сподіваємося, що інші країни послідують цьому прикладу. Єдиного консенсусу щодо форми управління цими активами ще немає, але в Україні функціонує спеціальна група, яка веде перемовини з Брюсселем. Я впевнена, що наступний рік стане саме роком, коли такий механізм буде сформований. Я вам дуже дякую, пані Ольго, за відповіді. Дякую вам.